У містечку Бучач на Тернопільщині мешканці самотужку перетворили звичайний двір на справжній концертний майданчик. Щоб упорядкувати територію, навіть музиканти на певний час перекваліфікувалися у мулярів. Самі облаштували водовідводи, вивезли сміття і пошпаклювали стіни. Зате ціле літо місцеві мешканці щонеділі насолоджувалися безкоштовними концертами. Репортаж Олени Центили. Рік тому в занедбаному дворі у центрі Бучача музикант та активіст Віктор Гребеньовський вирішив влаштувати мистецький центр. Ідеєю поділився з чиновниками, і вони підтримали. Не лише словами, а й грошима та дозволами. Голова райради залучив до справи чи не всіх знайомих підприємців. До кого зверталися, зголосили 100%. Нині двір викладений бруківкою, тут встановлені стільці, а на сцені виступають колективи. А ще півроку тому тут була багнюка по коліно, згадує гітарист Тарас. Він працював і за будівельника, і за муляра. Вплоть до того, що і сцену красили, і пісок возили, і буквально все, і щебінь, всі разом встали. Облаштовувати арт-двір допомагало півміста. І то причому чисто добровільно. Приходили, питалися, що тобі треба допомогти. Я кажу, мені треба зробити то. Прошу дуже, будь ласка, стають, купають, стають, возять щебінь. Наприкінці весни у дворі відбувся перший виступ. Вхід і для глядачів, і для артистів безкоштовний. З травня до жовтня тут влаштували 22 різноманітних концерти. На сцену виходили як місцеві бучацькі артисти, так і гості з усієї Західної України. Виступали класичні та сучасні музиканти, поети, декламатори, початківці і корифеї. Є люди, які приходять і кажуть, а слухайте, а можна ми у вас, припустимо, почитаємо вірші? А можна я у вас поспіваю на концерті? Кажу, будь ласка, які проблеми? Спершу розраховували на 30 глядачів, потім на 60. Нині місць для всіх охочих бракує. Пані Ірина каже, відвідини арт-двору для неї з подругами стали недільною традицією. Просто відпочити, послухати гарну музику, навіть камерну музику. Ми це задоволені і задоволенням слухаємо. Концерт закриття сезону тривав до глибокої ночі, а вже наступного року тут планують не лише влаштовувати виступи, а й зробити міні-галерею. Олена Центила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Тернопільська область.